У Києві табу на вантажівки. З огляду на сильну спеку вантажному транспорту заборонено заїжджати в місто з 7 до 20 години. Це стосується всіх автівок важчих за 4,5 тони. Обмеження не торкнеться лише міжнародних перевізників. Їм дозволять рухатись містом з 10 до 17. Решті водіїв Державтоінспекція радить зупинитись на автостоянках та спецмайданчиках на під'їздах до Києва.